Пане Степане, хотіли би з вами розпочати розмову. Насправді з певних дуже помітних і я б сказав досить масштабних змін в керівництві в офісі президента, в раді нацбезпеки і оборони, в тому числі, тому що ми знаємо, що президент Зеленський звільнив і Данілова з цієї посади, врешті, очільника відомства. Він попереднього буде а, дип, дипломатично, скажімо, вирішувати питання і допомагати Україні у Молдові. Також буквально щойно з'явилася ситуація. Інформація про те, що і помічники президента з Офісу теж позвільнялися, і там різні радники. Зокрема, про шефіра йде мова. Як ви вважаєте, що нині відбувається? Це якісь нові виклики, які потребують нових рішень. Відтак, ці кадрові ротації вони відбуваються. Ми бачимо, що ці кадрові ротації, в принципі, не визначають зміну стратегії. Яку, можливо, ми очікуємо від президента і влади в цілому, а є певною мірою технологією, яка застосована після звільнення заложного і всього Генерального штабу. Той час було звільнено біля 20 генералів, які фактично були на початку вмонтовані у війну, які мали найбільший досвід, і ми побачили. Ну, серйозну проблему пов'язану з тим, що змінився а, сам по собі фронт. Фронт почав певною мірою а, відступати. Ми побачили не просто окремі там, точкові погіршення, але і а, стратегічне відсування фронту. Мало того, заяви самого президента свідчить про невпевненість в розвитку подій на фронті а, в цьому році, і мені здається, що. В цілому, те, що говорить президент, є певним свідченням нерозуміння того, що може відбуватися в реальності. Ну, наприклад, щодо можливості широкомасштабного наступу Росії цього року бути в цьому впевненим на рівні ну, власне навіть інформації, яка президента я думаю, що не варто говорити, оскільки. Цього ніхто не знає точно, Росія буде наступати. Як не буде наступати? Ми ще не бачимо масштабної мобілізації, масштабного е створення там серйозних армій, е які готуються до заміни на фронті е тих, хто виснажений, або які будуть готувати певні прориви в напрямку Харка. Ми не бачимо підтягування сил, в тому числі і в Білгородській області, де мали бути розміщені серйозні. Сили військові Росії для того, щоб тиснути чи наступати з двох боків на Харків, тощо, але з другого боку мені здається, що це якраз і є той момент, коли президенту потрібно показати, що звільнення саме заложного і його оточення, які мали величезну репутацію рейтинг в суспільстві, було лише системним перезавантаженням влади У реальності. Владу перезавантажують лише досить технічними людьми, оскільки навіть секретар Радбезу він не був фігурою, яка впливала на формування політики і виконував технічну функцію, так як саму політику повністю конструюється і власне виштовхується на внутрішні зовнішні політичні ринки офіс президента, який практично всім керує, що стосується звільнення. А, там заступників голови офісу чи різних помічників, то всі вони фактично виконали знову ж таки ту функцію дотичну до прийняття рішень, тобто вони виконали функцію дорадчу скоріше, готували документи. А це не були ті безпосередньо. Ідеологи, які які президент називав 4-5 помічників чи 5-6 помічників, які фактично є його командою. Тому я думаю, що ми не бачимо системної системного перезавантаження системи влади. Ми не говоримо про кабінет міністрів. Ми не бачимо нових ініціатив, які були пов'язані з законотворчою діяльністю. Ми також бачимо кризу. Серйозно власне, фракції Слуги народу, яка не може проголосувати без ОПЗЖ і інших е, міноритарних е, депутатських груп. Ми також не бачимо дискусії навколо, в е, принципі, е, конституційних проблем, які пов'язані з діяльністю Конституційного суду, і де йде доживелитекучий процес е, щодо обрання нових суддів Конституційного суду, і так далі. Тому я впевнений, що це лише. Така, ну скоріше, технологія, яка має продемонструвати якусь зміну, але в принципі, яка не має конкретної мети, яку ми можемо проаналізувати. Пане Степане, ну і також хотілося б згадати про мобілізаційний законопроєкт. Відтак з'явилася інформація про те, що комітет Верховної Ради вже розглянув всі депутатські. Справки. Утім, це не означає, що документ вже готовий до розгляду в другому читанні. На вашу думку, зокрема, в якій перспективі можемо говорити про прийняття законопроєкту в цілому? А, ну, у нас є досить древній закон, який сьогодні є правою базою для мобілізації, він використовується. На принципі, ця мобілізація скоріше є більшою мірою адміністрованою з боку влади і воєнкомі на місцях, які підтримуються силовими прийомами і методами, зрозуміло, що продовжувати такому сценарій війну неможливо, і це може бути надзвичайно згубно. Це помітив час знову ж таки хоче вернутися до генерала залужного. Він е, досить чітко і ясно виступив з необхідністю мобілізації біля 500 тисяч е, нових військових для Збройних сил України. Причому він не мав одномоментну мобілізацію на увазі, мав мобілізацію поступово. Він це пояснював. І дуже е, в цьому плані прикметне інтерв'ю нещодавно, яке дав сірський новий главком. Він сказав, що. Після проведення аудиту нам якби і не потрібно 500 тисяч, але ми не знаємо результатів аудиту, і ми не знаємо, скільки ж нам потрібно. Може нам потрібно 499 тисяч, а може 450. Ясно, що мова йде про мобілізацію саме ту, яку прорахував математично точно залужний. і не тільки це, сама по собі. А стратегії розвитку воєнних подій рухаються зовсім по його сценарію, і це знову таки підтвердив головком Сирський, який сказав, що ну досить очевидно, що коли ми задали прямо про звільнення він сказав, що у президента могли бути вагомі причини. Чому вагомі причини з точки зору це події, про які якісь зовсім критичні. Негативні відносно залужного, про що ми не знаємо, і нема жодного витоку інформації з цього приводу. Або а, це така прихована критика президента, який е, не може так просто звільняти е, главкома, тому що далі Сирський говорить про е, те, що ну ми воєнні, ми маємо виконувати накази, і ми не можемо обговорювати ці питання. Тобто мова йде про те, що. Саме це мені здається запустило певну кризу, яку зараз президент намагається певною мірою вирівняти і не знає як. І в зв'язку з цим зрозуміло, що закон про мобілізацію відіграє ключову роль. Нагадаю слухачам да й всім про те, що згідно конституції це виключно функція президента. Саме він відповідає за мобілізацію. Саме він мав би подати відповідний закон до парламенту, як невідкладний, пояснити суспільству необхідність, і я впевнений, що. На 99%, що сам його позиція дала би максимально позитивний ефект, і ми би отримали принципово інший підхід українських чоловіків до готовності служити в збройних силах України. Крім того, мені здається, що тут є важливі проблеми, що обговорюється питання мобілізації у таких, знаєте, фрагментах, які. Скоріше є депресивними, аніж мобілізаційно-мотиваційними, ну, наприклад, мобілізації там літніх мова йде про різноманітні штрафи і покарання тих, хто відмовляється, хто укривається. Також про електронні повістки, різноманітні необхідності створити власні кабінети, від чого відмовляються так? електронні кабінети, через які передавати інформацію. Якщо хтось не побачив, ну що ж, ми не винуваті, добрання до відповідальності. Тому мова йде про досить жорстке адміністрування цього процесу. І зрозуміло, що це викликає природний супроти в суспільстві, але немає дискусії про мотиваційні нові ідеологічні. Е Заклики до суспільства серед них є ті, хто вже е, ми можемо реалізовувати це заклики бригади, які самі займаються рекрутінгом, тощо. Тому, з моєї точки зору, е, цей е, закон якби не розглядається президентом як актуальним. Жаль, тому що ми маємо складну історію. Президент сьогодні вчора заявив у інтерв'ю Washington Пост про те, що ми втратили дію через брак е, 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 альтернативних снарядів, але. Коли через водогінну трубу зайшли зайшов руський десант середи Авдіївки, то це не було пов'язано з ніяк із летарійським снарядом. Мова йде про те, що ми зрозуміло несемо втрати, відступаємо, і в нас є серйозні проблеми. Президент говорить так, що якщо не буде снарядів, не буде ракет, ми будемо крок за кроком, маленькими кроками відступати, відступати, відступати. Це погана логіка, тому що крім снарядів є ще стратегії, є ще воєнне планування, є ще інші можливості, які можна обговорити, можна не обговорити, але бачити їх наслідки. Ну, наприклад, ті ж удари по НПЗ, ті ж удари по. Інфраструктури на території Росії розширення диверсійних операцій на окупованих територіях відносно воєнних об'єктів складів зі зброєю тощо. Тому веде про те, що війна це не лише обмін ударами артилерії. Війна це цілий комплекс знань, вмінь і нарешті волі, і які використовуються для різноманітних. Операції, які поєднані в одну стратегію. Цю стратегію просто ми всі, ті, хто займається війною, хто аналізує, хто читає, хто виступає з цього приводу, пише. Ми не можемо зрозуміти, як працює ця стратегія зараз, якого вона є. Типу, якщо в минулому ми розуміли, що це контрнаступ, це власне збір підготовлених там двох десятків бригад, які прориваються в напрямку Азовського моря. І ми критикували за те, що не можна так е, цілеспрямовано про це говорити і діяти лише так, як ми сказали по телевізору. Але разом з тим е, це була правильна стратегія. А зараз ми не розуміємо, що відбувається, оскільки фактично немає єдиної лінії, яку би можна було е, якимось чином вивести на е, рівень аналізу. Тим більше, що мова йде про е, серйозну проблему, яка пов'язана з тим, що. Сьогодні фактично, ну скажемо так, ми не маємо такого такої контактності з американцями, як мали вчора. Блінкен не приїжджає в Україну, а Саліван приїжджав, і ми погано розуміємо, що він говорив е, в офісі президента. А, ми не маємо телефонних перемовин з президентів України і Америки. І е, зрозуміло, що в цьому контексті мова йде про якусь паузу, яку. Яку треба пережити, яку треба мати окремий план для цього, і треба розуміти, що ну американці все одно не відмовляться до України, і ми цю допомогу отримаємо. Але коли вона буде, як це буде працювати? Зв'язку з цим з моєї точки зору дуже важливим є впевнена і абсолютно продумана лінія поведінки головнокомандуючи, який посилає оптимістичні сигнали у суспільство, який декларує суспільству впевненість в тому, що і в цих умовах українці. Великий народ, велика держава зможуть боротися і не допустити власної поразки. Після заяв президента вже німецькі лідери, керівники фракцій, віце-президенти там почали заявляти, що у них зникає упевненість у можливості е зупинити війну Україну і не допустити її поразки. Тому з моєї точки зору в цьому плані, от оці звільнення, які ми бачимо, як перестановки не говорять про те, що. Президент а, шукає опору на більш кваліфіковану команду на більш кваліфіковані і м, м, певною мірою більш підготовлені і готові а, ще і в робочо вольовому стані а, сили працювати на державу і дійсно діяти як єдина велика сильна команда. Почули вас, пане Степане. Дуже дякуємо за вашу фахову думку. Зокрема, поговорили з вами про певні ротації в офісі президента і в інших відомствах, і про підтримку нашої держави. Безумовно, хотілося б, щоб світ був більш такий зібраний насправді довкола України. Бо зараз в Європі починають готуватися до великої війни. І от, наприклад, Туск в Польщі так він сказав про те, що наступні два роки вирішальні, бо це все буде зрозуміло. Чи чекає нас велика світова війна, чи все таки ні? Ну елементарно просто дайте більше озброєння Україні, щоб ця навала не пішла далі, і всі проблеми вони врешті вирішаться. Дуже дякуємо вам, Степан Гавриш. був з нами на прямому зв'язку будемо чекати вас іще. ще. Будь ласка, доєднуйтеся завжди раді. Дякуємо до зустрічі.